Моє Угу. ім'я Ольга Гаранжа, я співзасновник Family Club «Мічта» в місті Харкові та експерт з розвитку дитини. Ми з нашою командою прийняли таке рішення, що наступний час ми будемо присвячувати питанням здоров'я дитини. І почнемо з першого року, з самого початку. Сьогодні експертом з фізичного розвитку дитини до року виступає Маріна Єлісєєва, руховий терапевт, реабілітолог. Маріна, вітаю тебе, дуже рада бачити. Дякую, Оленька. Я теж дуже рада бачити всіх, хто з нами зараз. Так, хочеться почати з того, з чим штовхаються батьки у житті. Так, останні роки, які я працювала з дітьми, особливо вік після 2 років, ближче до 3, є багато затримань у розвитку дитини або у розвитку мовлення. І тоді перший спеціаліст, до якого я відправляю батьків, це руховий терапевт. Чому? Бо якщо уявити, що наш мозок – це є комп'ютер, і якщо провод десь перетиснутий, то чи буде працювати цей комп'ютер? Звісно, ні. І якщо ми своєчасно не вирішуємо якісь питання, то вони як сніговий ком йдуть до того моменту, поки ми вже не побачимо, що потрібно все ж таки звернути увагу. Сьогодні будемо говорити про фізичне здоров'я малюків до року. І, Маріша, у мене до тебе перше таке запитання. Що б порадила ти батькам або тим, хто очікує дитинку? На що потрібно звернути увагу? Ну, я вважаю, що найголовніше, коли ми ставимо собі головне питання, що ми вже відповідь та питання, що ми вже захотіли, ми маємо йти до на шлях того, що в нас вже ми хочемо мати в своїй родині дитинку. Про це, коли таке питання в нас з'являється, майбутня мама повинна в першу чергу подумати про своє фізичне здоров'я, тому що 9 місяців знаходження дитини в череві мами – це великий іспит на її опорно-руховий апарат, на її м'язи, на її зв'язки. І якщо у мами вже на той час є якісь асиметрії, то це може бути невеличка така предпосилка до того, що може з'явитися у дитинки асиметрії. Чому? Тому що десь 5-го місяця життя у мами в животику дитинка вже набуває таких значних розмірів, і її вже матка починає трішки стискати. І це буде свідчити про те, що вже буде формуватися десь ущільнення якесь, яке не буде давати дитинці симетрично розташуватися у животику у мами. Це вітаміни і гарно харчуватися – це теж велика запорука гарного розвитку нервової системи дитини в подальшому. Тому що закладання розвитку самої нервової системи у дитинки закладається з 5-го місяця, коли нервова система починає потихеньку розкриватися, набирати свої сили. І коли дитинка народжується, вона ще не досить, тобто її нервова система не зріла, тому що структурно нервова система вже збудована, а функціональна вона ще не зріла. Процес дозрівання нервової системи, він йде з 5-го місяця вагітності, і саме в цей процес у дитинки є в нас нервові волокна, вони називаються аксонами. Це як дротик, який не має ізоляції. Метою рухового терапевта не є зробити масаж. Тобто руховий терапевт спочатку він ознайомлюється, проводить діагностику, він бере, робить, чи батьки роблять запит, і вони знімають відео, як потрібно спеціалісту, чи спеціаліст це може зробити, якщо це обичний прийом. І таким чином ми спочатку ми аналізуємо дії дитини стосовно відповідно його віку саме. І тоді ми бачимо, чи є якісь недоліки, чи ні. І наша головна задача, щоб в основі
фундаменту здоров'я, тому що головна мета любого будь-якого фізичного терапевта, рухового терапевта – це фізичне здоров'я. І ось коли ми дуже хочемо, щоб це була саме профілактика, а не лікування, щоб ми йшли поступово і до нас зверталися, коли треба вже не прибирати проблему, а коли проблеми ще немає. Тому що я, звичайно, розумію, що батьки не можуть володіти цією інформацією. Кожен з нас має свою професію, свою діяльність. І, звичайно, немає загалом такої інформації, що ось, давайте слідкувати. Мама лише знає деякі норми, коли дитинка що повинна зробити, так? І чекаємо, що в рік, в півтора дитинка піде. І ось так у нас відбувається цей процес. Але норм вона не знає. І тому, звичайно, коли ми йдемо до лікаря, лікар, коли бачить, що дитинка не засвоїла якийсь навик, то вона ставить їй затримку рухового розвитку. Це доречно, але не треба сприймати цей діагноз як дуже таким червоним кольором. Маріша, і так, давай з тобою трішечки підсумуємо, так? Перше, фундаментом є здорова мама. Тобто мама повинна дбати про своє фізичне здоров'я, про свій фізичний стан. І також ти порушила тему, чим відрізняється і руховий терапевт від масажиста. Для мами потрібна система корисних фізичних звичок. Постійно, на постійній основі. Тобто це мама приймає рішення, що я веду здоровий образ життя, і моє тіло повинно бути здоровим, бо мій фізичний стан також прямо пропорційно впливає на фізичний стан мого малюка. Так, добре, це ми зрозуміли. Тепер є ще таке питання. Скажи, будь ласка, перший місяць малюк з'явився. На що потрібно звернути увагу батькам? З чого починається фізичний розвиток? Я дуже раджу не починати з перших днів навчати дитину перевертанню, викладання на животик. А саме я дуже раджу всім батькам зайнятися саме розвитком зору, тому що самим найпершим руховим навичком дитини є саме зір. І саме завдяки фіксації зору у дитини відбувається стабілізація свого тіла та відчуття свого тіла. Тобто це дуже важливий навик, і багато хто про нього забуває, тому що є така фраза, що, наприклад, якщо десь з 5-го місяця ми не бачимо розвитку дитини, рухового розвитку дитини, то треба зрозуміти, що якщо дитинка не бачить якогось предмету чи мети, до якої їй треба рухатися, вона просто не повзе, а все це формується ще на першому місяці життя. Тому це є базою. Тому що коли дитинка народжується, вона бачить чітко, навіть вона не бачить чітко, а бачить предмети лише на відстані 20-30 сантиметрів від себе. Так, вона все бачить розмито. І тому і у дитинки спочатку народження в неї немає бінокулярного зору. Що таке бінокулярний зір? Це коли дитинка і людина бачить одночасно двома очима, і коли картинка зливається в одну картинку. Тобто це не з'єднання чи праворуч, чи ліворуч, а коли ми цілісно бачимо картину. Тому в першу чергу я дуже раджу всім батькам розвивати саме зір тим чином взаємодії з тими ж іграшками, але іграшками не ось так, а щоб дитинка бачила цю іграшку. Ми розширяємо її зір і в ширину, і в висоту, і в глибину, додаючи інші предмети, щоб дитинка вже починала, вона сфокусувалася на одному предметі, вона його відрізнила від всіх предметів, що є в кімнаті. Спочатку ми починаємо 20-30 сантиметрів предмет, потім ми його віддаляємо, приближаємо, розширяємо, додаємо два предмети взаємодії, дитинка вже може вибирати, тому що мислення запускає, тобто один процес йде поряд з іншим. І коли дитинка вибирає, вона аналізує, вона вирішує, що вона хоче, чи цей предмет, і вже у нас розумова діяльність теж відбувається. А на рахунок того, що вона вже вибрала, вона вирішує, що вона буде далі робити. І я хотіла звернути увагу, що на рівні з розвитком зору, саме на першому місяці життя,
Це норма, це є у всіх, це не патологія. Я хочу зауважити, що це норма. На першому місяці життя до дитинки, до її рухів додаються постуральні рефлекси. Підкреслимо, чи вірно я зрозуміла, що перші рухи, які потрібно робити, це взяти предмет так чи іграшку перед очима дитини і віддаляти її, наближати та рухати праворуч, ліворуч, Так. трішки вгору, трішки вниз. І ось саме це будуть перші рухові вправи, які буде робити дитина. Бо як же батькам зрозуміти, що у дитини розвивається зір згідно норми? От чи є якісь показники? Як нам зрозуміти? Спочатку, коли у нас немає ще у дитинки бінокулярного зору, дитинка, коли вона буде фокусуватися, ми будемо бачити, як очки в неї вмикаються. Коли не так, що очки сошлись на носику і чи розбіжались в різні боки, а от до місяця вже повинна бути стабільна фіксація на предметі. Це тому, що ми беремо бінокль, і коли ми бачимо щось мету нашу, ми повертаємо голівоньку в різні боки. То коли ми ближче до року, навіть до місяців 6-7, ми повинні бачити, що дитинка не лише голівку повертає за предметом, а вона починає працювати ще оченятками, тобто вона починає вмикати зорові м'язи. І це теж дуже важливо, тому що у дорослому житті ми ж не ходимо за предметом слідком з повертанням голівоньки нашої. Ні, ми спочатку вмикаємо. Тобто це зрілий рівень розвитку нервової системи, коли вже починають вмикатися м'язи очей, які вмикають рухи самих очних яблук, і це веде подальшому, вмикає всі ці поцепної реакції, вмикає м'язовий тонус по всьому тілу. Перше, це здорова мама, здорова дитина. По-друге, це розвиток зору. А наступний крок, на який потрібно звернути увагу батькам. Так, я почала вже на цю тему розказувати, що на першому місяці життя у дитинки починають проявлятися рухові постуральні рефлекси, такі як асимптичний шинотонічний, потім додається тонічно-вирідний рефлекс. І саме дозрівання кожного рефлексу свідчить нам про те, руховому терапевту свідчить про те, що нервова система дозріла до переходу з примітивного на більше, вищий рівень дозрівання нервової системи. А ми якраз повинні навпаки, ми повинні бачити ці рухи і оцінювати, наскільки ці рухи у дитинки, її активні рухи, які вона сама робить, наскільки ці рухи симетричні, наскільки вони по частоті, наскільки в один бік чи в другий, тому що саме від проявленості цього рефлексу ми будемо розуміти, наскільки відповідно пройшов процес мієлінізації, дозрівання і ізоляції цих дротиків, за які я за нервові волокна казала, наскільки цей процес відбувся, і наскільки дитинка може вже володіти тою ж кінцівкою, чи ніжкою, чи ручкою, чи може вона повертати голівеньку. Тому що саме постуральні рефлекси – це такі рефлекси, які зв'язані з нами саме з рухом шиї та голови. Я хотіла зараз зауважити, що саме рухові терапевти, вони в їх основі є регуляція м'язового тонусу, тому що ми чи регулюємо за рахунок, коли у нас рефлекторний тонус дуже накопичений, ми якраз і бачимо, що нам його треба трошки знизити за рахунок переміщення тонусу з одного боку, тому що постуральні рефлекси вони не відбуваються в один від одного. Тобто в кожній площині у нас є симетричний прояв рефлексу. І якщо в нас як стовп і на стовбу дві ніточки, так? Якщо в нас в одну сторону нитка перетягнула, то друга нитка в нас розслабла і вона не вмикається. Тобто таким чином ми повинні, діагностуючи, проводячи спеціальні тести, батьки проводять тести, знімають відео, ми бачимо ці тести, ми робимо висновки, і на основі отриманих висновків ми надалі робимо, тобто
у нас є тактика, як працювати з дитинкою, то саме з цією дитинкою. Тобто це не так, що шаблонно на кожну дитинку одне й саме. Ні, лише після ретельної діагностики ми можемо зрозуміти, де саме у дитинки рефлекторний прояв дуже сильний. І таким чином ми коригуючи, ми і допомагаємо її здобути, оволодіти чи згадати та знову, тобто обрести моторний навичок. Тому що будь-яке навантаження, м'язове навантаження, великий рефлекторний тонус – це прояв того, що немає виходу на інший рівень. Нервова система розвивається знизу догори. І коли спонтанні рухи дитини зміняються рефлекторними рухами, і коли вони рефлекси не доходять вище, вони спочатку рефлекси розвиваються на рівні стволу мозку. І для того, щоб ми ще більше спонукали дитину до інтелектуального розвитку, до фізичного розвитку, ми повинні дозрівати перехід рефлексу у навик. Тому що навик – це такий вид діяльності моторного руху, який відбувається вже на рівні кори мозку. І таким чином ми дозріваємо рефлекс, ми його інтегруємо в рух. І так тоді ми бачимо, наскільки це все відбулося. А якщо дитинка десь має чи гіпертонус, і їй ставлять лише гіпертонус, кажучи, що так, у вас гіпертонус чи по задній поверхні, чи кінцівок, це свідчить про те, що просто вчасно не був чи проявлений, чи інтегрований якийсь рефлекс. Так. А як відбувається визначення стану рефлексу? Для цього нам є спеціальний текст, тести діагностики, скажімо так, методи діагностики, які можуть зробити самі батьки, та на основі відео локомоції дитини, її переміщення у просторі, залежно від віку, на зразі ми роздивляємося з вами саме вік до рочку, коли дитинка ще не ходить, і з моменту року це аналіз кроку дитини. І таким чином ми робимо висновки, на що звернути увагу, що саме для цієї дитинки, з чим нам потрібно працювати. Давай зробимо такий підсумок, чому це важливо для кожної дитини. Тому що саме накопичення цього рефлекторного тонусу не дає дитині переходити на більш зрілий рівень нервової системи та намагатися, дитина не може навчитися оволодінню якимись навичками, тому що в неї йде велике навантаження та великий рефлекторний тонус у її тілі, який не відпускає і не переводить нервову систему на більш зрілий рівень. Тому що в основі, я пояснила, що в основі йде велике рефлекторне накопичення рефлексу, тобто рефлекторного тонусу не пускає цей тонус, не пускає дитину надалі в отримання і освоєння якогось навику. Добре, слухаю тебе і що більше впевнилася, що зараз хочу рекомендувати всім батькам, так що саме у вирішенні питань з фізичного стану дитини звертатися до рухового терапевта. Можеш ти розповісти, як консультація проходить саме у тебе і які питання можна вирішувати? Школи інтеграції, інституту рухової терапії, які заснували Анна Сиренко та Катерина Старцева. Я дуже-дуже вдячна, що є такий формат і такий інститут, де можна повишати свою кваліфікацію, тому що знання не стоять на місці і все в нашому світі розвивається. Ось і наразі я хочу сказати, що вже зараз, можливо, там 5-10 років тому, не можна було проводити консультацію з лікарем саме онлайн. Наразі це все можливо і це не складно, тому що лише для цього треба зробити деякі відео, які запрошує у вас спеціаліст. Тобто я попрошу у вас зробити відео тестування дитинки, бо тоді на базі цих відео ми підбираємо тактику, де саме нам треба зняти цей тонус рефлекторний, де нам треба посилити дію м'язів і як нам перевести цей рефлекс, як його нам інтегрувати саме у навик. Це не складні техніки. І чим такий метод
корекція буде доречним. По-перше, дитинка з 5-го місяця, вона дуже-дуже часто не признає і не підпускає до себе чужих людей. Особливо, якщо, не дай Боже, вона десь була налякана лікарями. І, по-друге, дуже часто мами, якраз мами та тато, вони часто знаходяться багато часу з дитинкою. Ну, майже весь час, якщо немає помічників, вони з дитинкою. І саме від корекції внутрішніх та зовнішніх условій перебування дитинки буде відбуватися також позитивний лікувальний ефект. І тому мама не повинна чекати, що 10 днів прийде спеціаліст, попрацює, а вона повинна якісь змінити звички, тому що як ми привикаємо, наприклад, в мене моя головна рука – це права рука. І тому, коли я тримаю дитинку, наприклад, свою дитинку, коли вона чи засинає у мене на ручках, чи мені треба щось зробити лівою, я тримаю її в правій. І я таким чином провокую постійно поворот голівки в один бік. Але якщо вона заснула, то я теж так буду тримати. Тобто ми вже можемо своїми діями спонукати якийсь чи нахил голівки, чи поворот більше інтегрування в один бік. А саме спеціаліст, він оцінить, він збере анамнез, поведінки, умов, в яких живе дитина. І коли ми зробимо цю корекцію, то в нас надалі дитинка розвивається відповідно віку і немає ніяких надалі зауважень. Лише якщо є питання, то спеціаліст далі каже, що там далі треба робити. І така, коли до мене звертаються з якимось моментом, ми цей момент пропрацьовуємо протягом двох-трьох тижнів з моїм зворотнім зв'язком. Ми потім тестуємо дитинку, все обговорюємо, до якого ми висновку дійшли, який в нас є результат. І надалі, звичайно, ми завжди на зв'язку. Я хочу привести такий приклад, наприклад, як саме може проявлятися неінтегрованість рефлексів, коли є накопичення рефлекторного тонусу. Наприклад, коли дитинка починає, наприклад, ходити, і ми бачимо, чи дитинка починає ходити лише на шпинках. Це теж асиметрія прояву тонусу, який не сформований в сагітальній площині симетрично. Коли ми бачимо пози банан лежачі, ми теж розуміємо, що це прояв накопиченого рефлекторного тонусу. Коли у дитинки є асиметричність розташування язичка, коли ми просимо зробити тест, показати нам язичок. Ми таким чином розуміємо, що рефлекс на базовому рівні, він дає свої ознаки протягом всього оволодіння навичками. Тобто, мого не буває, якщо є навантаження тут, значить це навантаження захисне. Також, як і в кінцівках, якщо у нас є навантаження кінцівок, якщо ми бачимо тонус кінцівок, то це захисна реакція організму. Ми не можемо лише просто зробити масаж, зробити пасивні рухи, які можуть бути не дуже корисними, тому що ми не відчуваємо до кінця своєю силою, ми не відчуваємо до кінця межі суглобу дитини. Ми можемо чи трошки більше дати навантаження, чи не в той бік. І таким чином ми можемо теж робити мікротравми дитинці. Тому це дуже-дуже важливі такі питання, що чи робити пасивну гімнастику дитинці, чи все ж таки спонукати, щоб вона сама потихеньку-потихеньку, але йшла до норми. Це ж теж навичок, який відбувається трішки згодом, коли дитинка почала ходити. Але ми на базовому рівні, коли ми вирішимо питання, добре, коли я кажу, що все добре, ні з чим не треба працювати, все класно, все добре. Але бувають такі випадки, коли ми знімаємо навантаження, тонічне навантаження, прояв рефлекса. І ми бачимо, що у дитинки рівненький язичок вже, що вона не напружує дуже асиметрично м'язи обличчя. Тому що коли нам треба зрозуміти такий момент, що в дитинки в тілі, це не так, що плечико зажало, ми пішли його помасували, зняли тригерну точку. Тут в нас напружено, ми взяли тут, зробили масаж, все відпустило. Воно тіло, наш мозок, так він, його природа заключається у тому, що навантаження не може йти просто так із повітря.
Дякую, Маріша, за подробний розбір. І хочеться тут зазначити так, такий важливий момент, що саме період до одного року життя є основним для дитини. Чому? Бо саме у цей період розвиваються 4 зони мозоку. І розвиваються вони насамперед завдяки тому, наскільки розвинуті м'язи і кінцівки дитини. І саме співпраця з руховим терапевтом допоможе так виявити і вірно, правильно інтегрувати так, як потрібно саме вашій дитині. Маріша, а скажи, будь ласка, що ще батькам потрібно знати про моторний розвиток дитини до року? Я хотіла зауважити, що саме розвиток дрібної моторики – це вже є навик, а навик не є фундаментом. І ми можемо розвивати як навичок, але коли ми перестаємо його надалі практикувати, то цей навик він максимально нівелюється. Тому що з'являється все ж таки пропрацювання та інтеграція самого рефлексу. Якщо рефлекс тримає, то як би ми не працювали, то він потім знову візьме своїм навантаженням. Замислюватися, що коли дитинка сидить чи щось робить, якісь вправи за столом, то, по-перше, найголовнішим її метою є не впасти зі стільця чи встояти, стоячи, якщо вона стоїть біля столу. А в основі, за порукою втримання свого тіла, якраз саме є розвиток крупної моторики. І саме я хотіла ще сказати стосовно асиметрично-шейно-тонічного рефлексу, який це рефлекс поза фехтувальщика, коли дитинка повертає голівоньку і в неї випрямляються кінцівки на стороні повороту її голівоньки. Саме і коли ми не тренуємо цей рефлекс, ми можемо свідчити про те, що дитинка не може також втримати в ручці, вона не може втримати предмети, тому що коли вона повертає голівоньку, її ручка хоче випрямитися, і вона не може володіти добре своєю ручкою. Тобто тут, якщо раніше дитинка могла піти там в рік-півтора ручку, то зараз, може, дітки 8-9 місяців, вони вже намагаються ходити. Чому? Тому що зараз багато часу дітей з самого народження носять вертикально. І вона звикає до того, що їй потрібно знаходитися в такому положенні. Але саме є спеціальні, ну, так відбувається іноді, що дитина може стати раніше з року, але коли ми працюємо з дитинкою, і навіть і це теж бачать батьки, що все одно дитинка знову спускається на рівень нижчий, вона починає знову повзати. Але навички такі, як і поворот з спини на животик, і животика на спину – це два основні навички, які є фундаментом розвитку дитини першого року життя. Це навіть не повзання на четвереньках чи повзання по-пластунськи. Саме обучення. Навчання. Саме цим навичкам, так, у нас відбувається саме в момент перевертання, тобто коли дитинка починає робити колові вправи. І сам теж дуже важливо дивитися, щоб ці обертання були симетричні в оба боки. А на жаль, дуже часто немає часу у батьків це визначати. Тому що коли ми знімаємо одне, ми надалі працюємо з посиленням прояву того чи іншого моторного навику, і вже сам цей навик, він вмикає надалі м'язи. Тобто ми не працюємо з одною, що якщо дитина намагається впасти, тобто біжить і вона падає вперед, то це слабкий животик, ми повинні посилювати животик. Ні, ми повинні працювати з освоєнням навичку правильно, і тоді ми вмикаємо всі м'язи, тому що один м'яз не відповідає за втримання себе у просторі. Тобто це така ланцюжкова реакція, як ми повинні працювати. Стосовно викладання на животик, для мене це дуже болюча тема, тому що я не дуже люблю, коли дітей починають навчати пасивно. Тому що давайте ми з вами ще раз подивимося на цей рефлекс асиметрично-шейно-тонічний. Коли дитинка повертає голівку, і вона на стороні повертання голівки, вона випрямляє кінцівки, ручку та ніжку. Що відбувається на іншому боці? На іншому боці дитинка піджимає до себе ручку і піджимає ніжку. І таким чином вона провокує групування по тому боці, який в нас буде верхнім в момент повертання. І вона вмикає вже
ланцюжкову реакцію в прояву рефлексу. І таким чином сама її нервова система спонукає її до моторного розвитку, до якогось формування якогось руху. А коли вона повертається, ми можемо допомогти якимись незначними рухами, але далі дитина зробить це сама. По-перше, вона це освоїть, вона зрозуміє, вона володіє цим навичком вже. Вона зрозуміє, що вона це зробила сама, вона зрозуміє, як вона це зробила, вона ще більше буде розвивати свою нервову систему за рахунок того, що імпульсна, пішли імпульси, що вона це зробила, вона це сама здобула цей момент цього руху, а не тоді, коли ми зажали ніжку дитинки і намагаємося, щоб вона перевернулася, не включаючи ні фіксацію взору, ні бажання дотягтися до предмету. Тобто, перш за все, коли ми намагаємося з дитинкою, хочемо щось з дитинкою зробити, ми повинні подумати, наскільки це буде коректно для вашої дитинки, наскільки це буде для неї позитивно і їй на користь, тому що не саме руховими моментами займаються рухові терапевти. Є спеціальний профстандарт, коли кожен лікар, кожен спеціаліст займається своєю справою. Я дуже знаю, що дуже багато є радників, але треба замислюватися, завжди замислюватися, коли ви щось робите з дитинкою, треба замислюватися. Це її на користь, це не дуже. Тому що коли ми зажимаємо ніжку, ми робимо навантаження, ми таким чином спочиваємо, розтягуємо її м'язи та фасції по зовнішній частині стегна. Ми намагаємося через ніжку ричагом спускаємо, ми навантаження даємо на застегненість вбок. Тобто це не досить коректні вправи взаємодія з дитинкою. Так не можна робити, треба трошки думати, перш ніж щось робити. Я дуже рада, що зараз всі майже забули про те, що таке динамічна гімнастика, її не використовують. І стосовно того, що наскільки я наразі полюбляю фітбол, пам'ятаємо, що освоєння будь-якої звички в нас повинно проходити на підлозі. З 3 місяців дитинка повинна переїжджати на підлогу, тому що ми ходимо, ми рухаємося по підлозі. Це не фітбол, на якому ми за ніжки катаємо дитинку, тобто та поверхня, на якій ми живемо, і повинна бути поверхнею для освоєння будь-якого навика. Ні постіль, ні матраси теплі. Зараз є багато різних килимків, на яких дитинка може освоювати будь-який навик. Ти знаєш, ми у мрії навіть проводили з батьками такий тест, коли я просила батьків самим відчути, а як їм зручно повзти по матрасу, так, або по постелі, або по одіялу. Наскільки це зручно, але це ж ми вміємо, так, робити ці навички, а дитина цим навичком тільки навчається. Отже, підлога – це мій найкращий друг, так, для дітей, так, стосовно переходу дитини до періоду вставання на ніжки та хода. Розкажіть, будь ласка, запитання, Маріша. Я зрозуміла. Зараз до цього, щоб одразу ти повно давала відповіді, у наших батьків була можливість поставити питання у віконечко до ефіру. Розкажи, будь ласка, як перший крок пов'язаний з нервовою системою, та якщо дитина зробила перші кроки, чи може бути, і вона себе відчуває збудженою, так, наприклад, вночі. Чи може бути тут зв'язок між цими подіями? Ну, ти мені так багато одне питання, так багато питань. Ну, будемо про ходьбу, то одразу, щоб все ти нам докладно розповіла. Добре. Перші кроки важливі. Так. Це дуже важливо. Ну, на початку давайте з вами згадаємо, що я розповідала, що нервова система – це саме дозрівання нервової системи відбувається за рахунок міелінізації нервового волокна. Пам'ятаємо, рід і ізоляція. Ось, і таким чином від того, які
які рухи в нас, які навички, які паттерни з'являються у русі дитини, ми будемо розуміти, на якому рівні вона зараз, рівні розвивання нервової системи, вона зараз знаходиться. Коли дитинка народжується, ми можемо бачити, що дитинка може повзти, але вона може повзти, тому що це саме нервова система запускає спинальний паттерн розвитку і руху у сагітальній площині, вперед-назад. Але ці рухи відбуваються дитинкою активно, вони не відбуваються за рахунок того, що ми штовхаємо її підніжки. Це теж дуже некоректно так робити. Надалі дитинка навчається, помімо того, що вона навчається перевертанню з спинки на животик, потім животику на спинку, на спинку. Коли вона лежить на животику, ми бачимо, як вона спочатку піджимає під себе ручки, тобто вони максимально зігнуті і піджаті під себе. І поступово, коли дитинка освоює лежання на животику, її ручки ще більше виходять вперед, і вона освоює якраз лежання на передпліччях. Потім, коли вона вже це відчула, що вона може лежати на животику стабільно, коли ми пропрацювали з зором, коли дитинка може фіксувати свій зір на предметі, ми можемо починати додавати повертання голівоньки, і таким чином, і на животі, і на спині ми можемо це робити. Таким чином ми будемо вмикати поворот голови і бачити, на який із боків дитинка переносить своє навантаження. Спочатку дитинка буде переносити навантаження на ручку, на яку вона повернула, до якої вона повернула голову. Потім вона починає вже підключати інший бік, і таким чином вона відкриває свою ручку, тобто вона може все щось брати, щось робити. А коли ми бачимо, що цього не відбувається, то це означає, що її тіло ще не підготовлене. Тобто, коли вона до себе все прижимає, вона не відпускає кінцівки. Це свідчить про те, що вона ще не оволоділа своїм тілом, і вона не може відпустити кінцівки, тому що вона їм ніби тримається. Ось, після цього у дитинки, коли вона вже навчилась повертатися, після спинального паттерну в неї включається гомолагальний паттерн. Це коли дитинка себе підтягує ручками і підтягує потім ніжки. Ручки і дві ніжки. Тобто це одночасно дві ручки. Одночасно дві ноги. І коли ми можемо подивитися на дитинку, як вона повзає, а потім ми хочемо чуємо питання, що нам хочеться, щоб вона вже піднялася, то ми розуміємо, що якщо дитинка знаходиться на базі саме гомологального паттерну, то вона вже не дійшла ще сходами до того, щоб її вертикалізуватися, тому що після гомологального гомолатеральний паттерн, коли дитинка підключає лівий і правий бік, вона починає вже відчувати свої боки. І після цього вона виходить в контралатеральний паттерн повзання, це повзання рачки, і потім вона вертикалізується. Але вертикалізується не за рахунок підтягування себе ручками, а за рахунок вмикання ніжок, відштовхування одною ніжкою, підйом. І я хочу зазначити, що дуже часто дітки себе підтягують ручками, вони становляться. Вони можуть якось пройти вздовж опори, але вони не можуть ні перейти від опори, ні відпустити опори. А якщо вони відпускають, то вони можуть трошки пройти і впасти, тому що вони навчені за рахунок своїх ручок, вони підтягуються, щоб встати, а сісти вони не можуть. І ще такий момент, чому важливо саме на першому році життя робити ці всі зауваження та всі коректировки, тому що коли дитинка ще маленька і вона не дуже швидко може відвести уповсти, робити це набагато легше, чим уже коли дитинка пішла, і ми не можемо з нею наладити можливість роботи, це вже набагато важче, тому що дитинка більш активна, вона не так дається з нею пропрацювати. Але я вам даю 100%, що всі недоліки, які є у русі першого року життя, вони потім відображаються у кроку. І таким чином, коли у дитинки є асиметричний рух, наприклад, тазу, то таким чином, коли дитинка буде робити крок, вона буде однією ніжкою робити більше заворот тазу, а другою лише переставляти. І цей заворот тазу потім буде накладатися тим, що в неї буде навантаження більше йти на один бік, і, звісно, він потім може дати якусь асиметрію в поставі в подальшому житті.
Дякую, Маріша, за таку змістовну і інформаційну лекцію. Дякую. Хочеться побажати нашим батькам, нехай їх діти будуть здорові і щасливі, а в сім'ях їх панує любов, мир і взаєморозуміння. Так.